Ну, просто зараз запрошуємо до нашої студії нашого гостя Владислав... Перепрошую, Валентин Гладкий, політичний аналітик «Словоділа». Пане Валентине, вітання вам, проходьте, будь ласка. Бачите, мене сплутали, я вас не так назвала. Ну, добрий вечір. Добрий вечір, вітаю. Багатим буду. Да, і я. 100%. І я теж. Можна? Добре, давайте до серйозних тем. Заступник голови адміністрації президента Росії Сергій Кириєнко – це головний ідеолог і лобіст російських ударів по українській енергетиці. Про це повідомив секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов на своїй сторінці у Твіттері. За його словами, Кириєнко працював в Росатомі, і саме тому він добре знається на сфері енергетики. Далі цитата пана Данілова. Україна поіменно знає, хто і за що в Росії має відповісти. Ми вистоїмо, хоч би як було важко, а ось вирок собі в цивілізованому світі Кириєнко вже підписав. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони України. Пане Валентин, насправді, як нам реагувати на цю інформацію і чим це нам може допомогти тепер далі в важливих рішеннях державних? Ну, кілька аспектів. Аспект перший, що... збирати відповідну доказову базу для того, щоб всіх цих людей потім притягати до відповідальності вже по завершенню цієї війни. Пункт другий – для застосування персональних санкцій. Ну, як з боку української держави, так і для того, щоб вимагати запровадження персональних санкцій, зокрема, проти цього персонажа вже з боку всього цивілізованого світу. Ну, це вже питання до цієї комісії Єрмака Макфолу, яка систематично працює над санкційною політикою. Ну і третій аспект також не варто забувати, я просто постійно згадую це інтерв'ю керівника кібердепартаменту Служби безпеки України, який говорив про те, що жоден з нападів Російської Федерації не повинен лишатися без відповіді. Тобто ми для того не зовсім не обов'язково використовувати винятково ракети чи безпілотники. Є більш витончені способи відповідати на подібні атаки з боку Російської Федерації. Ну і, зокрема, цей пан Вітюк говорив про те, що ну, у кіберпросторі українська ну, служба безпеки демонструє серйозні успіхи і ну, повинна цей успіх розвивати. Оце ключові аспекти, в якому ну, ми повинні діяти. Тому що, повторюю, що відплата повинна бути неминучою. А головне, усвідомлення неминучості відплати, тобто це той чинник, який серйозно впливає на людську поведінку, ну, принаймні, як на поведінку притомних людей. Ну, а я думаю, що всі ці люди, попри їхню таку зухвалість, вони вже починають замислюватися над тим, а що буде далі. І як вони далі будуть виповзати з того, це навіть не болото, це значно щось гірше. Ну, після вже падіння путінського режиму, яким буде майбутнє їхнє, і яким буде майбутнє їхніх нащадків. Ну, тому що дуже кумедно спостерігати за тим, як ця шваль, да, тобто живе в Російській Федерації, а їхні дітки досі живуть ну, в цивілізованому світі. Я не закликаю, да, що там діти за вчинки батьків, може, і не відповідають, але треба розбиратися, чи не живуть вони на ті гроші, ну, які були наскредовані їхніми батьками. Це дещо інша історія, бо я особисто можу сказати про те, що дітки там пана Живлякова, наприклад, да, цього самопроголошеного мера Стаханова, да, в ЛДНР так званому, живуть в Сполучених Штатах Америки. Себто їхній татко визискує, винищує ну, все українське, а їхні діти насолоджуються життям в цивілізованому світі. От тому я схильний думати, що все-таки цивілізований світ повинен розбиратися з тими, за які кошти живуть їхні нащадки. Навіть якщо вони формально не займають якихось там посад в чинному російському уряді. Насправді в нас таких багато. Всьому. Якщо згадаємо навіть Богуслаєва, Мотор Січ, взагалі герой України. І далі, ми можемо зараз продовжити цей список. На жаль, ім'я їм Легіон. Як казав класик. Ну, поки що приклади, от, якщо взяти російських, росіян, багатих росіян. Сьогодні ви, мабуть, читали, черговий олігарх відмовився від російського громадянства. Ну і що? Але ж Пригожин не відмовився. Як ви кажете, оцей от пан також не відмовився. Хто там ще не відмовився? Суровікіни всякі не відмовилися, Золотові всякі не відмовилися. Їм все підходить. Ні, так, а я поставив би питання інше. І що, відмовився, і тепер він вийшов сухим із води?
Ну, не тобто, знаю. Я якраз навпаки би ставив питання. У мене до тих, хто ну, не так, відмовився... Ну так, все життя працювали на Росію. Абсолютно так. Правильно. Тобто, це не є індульгенція, бо це дуже хитрозроблені також, вибачте, за вислів, які думають, що вони все життя і зробили все можливе для того, щоб, власне кажучи, уможливити ну, цю війну. Більше того, я можу припускати, що вони і досі, вже не маючи російського громадянства, да, просто є в такий спосіб своєрідною шпаринкою, через яку будуть і далі вирішувати якісь проблеми цього путінського режиму. Я не можу їм повірити і головне, що ну і що далі? Тобто ти поміняв громадянство, і що тепер? На свободу чистої совісті? Тепер ти будеш жити в Лондоні, насолоджуватися всіма принадами життя? Ні-ні, я думаю, що персональна участь кожного у тому, що сталося, що відбувається, повинна бути встановлена. І не повинні вони так легко зіскочити, що я тепер більше ну, до того не причетний. Дайте, будь ласка, поверніть мені мою вілу і мою яхту. Я тепер не громадянин Російської Федерації. Байдуже, що я платив гроші, може продовжує платити і маю активи в Російській Федерації. І всіх тобто, чекатиме трибунал. Так, ну, трибунал, відповідальність. Да? Тобто нас просто багато хто забуває, що насправді ж після Нюрнберзького трибуналу була ціла низка інших трибуналів, і досі виловлюють да, оцих от, поплічників нацистського режиму, цих от дідусів, яким вже під 100 років, досі на них полюють, якщо встановлюють, то притягають до відповідальності. І кожна рашистська мерзота, яка була тією чи іншою мірою причетна до смертей українців, вона повинна усвідомлювати – відплата неминуча. У Володимира Путіна немає імунітету перед Міжнародним кримінальним судом в Гаазі, а саме тому з юридичної точки зору його можна притягнути до відповідальності. Про це заявив Генеральний прокурор України Андрій Костін. За його словами, теоретично Міжнародний суд може відкрити кримінальну справу проти Путіна. І для цього є всі юридичні підстави. Я вже сказав, що МКС – це суд, в якому підозрювані не мають імунітету. Ми хочемо, щоб Путін та найвище військово-політичне керівництво Російської Федерації усі їхні поплічники відповідали перед МКС і спецтрибуналом. І це юридично можливо. Андрій Костін, Генеральний прокурор України. Позиція, пам'ятаєте, попереднього прокурора України, пані Венедиктової, вона була по-іншому сформульована. Точно пам'ятаю цю відповідь на одному з брифінгів, що таку людину, як Путін, президента Російської Федерації, фактично неможливо судити, притягати до відповідальності. Новий генеральний прокурор говорить іншу річ зовсім. Ну, дивіться, я не є юристом, я є політологом. І, відповідно, дивлюся на ситуацію ну, з перспективи політолога. А Венедіктова дивилася з позиції закон, юриста. Та юстиція. Ну, так. І треба розуміти, що був такий відомий суддя Верховного суду США Антонін Скалія. І в нього є прекрасна фраза, вона теоретично була обґрунтована, про те, що надмірна юридикалізація політичного процесу. Ну, да, що юристи схильні дивитися на політичні речі винятково поглядом юристів. А політичний процес не вичерпується, ну, на превеликий жаль чи на щастя, винятково юридичними нормами. Бо якщо б політичний процес вичерпувався юридичними нормами, то, в принципі, політики були б не потрібні. Да? Все були юристи, адвокати, зустрічалися б в судах і тому подібних речах. Але так не працює, на жаль. Тобто спочатку є політичне якісь рішення, а потім вже відбувається якась юридична нормалізація ну, того чи іншого політичного рішення. Тобто і юридичні норми є результатом політичного компромісу. Треба це усвідомлювати, да? Бо інакше ми зараз дійдемо до того, чи законно вийшла Московія з Золотої Орди, грубо кажучи, да? Або чи законно скасували там крепостний рабовласницький лад, да? Там, чи законно варвари вдерлися на територію Римської імперії. Да? Тобто є політичний процес, а є юридичний процес. Тому особисто мені більш імпонує позиція, яку висловив пан Костін. Ну, тому що я не знаю, наскільки Гітлер взагалі, да, тобто, був законно чи незаконно притягнутий, ну, якщо вижив би, власне кажучи, або там його поплічники до Нюрнберзького трибуналу. Тому тут є складна теоретична дискусія. Я думаю, що да, юристи з політологами в цій дискусії навряд чи порозуміються. Але я знаю одне,
що зло має бути покаране. Зло а те, що Путін є покаране? Злом і путінський режим є злом, мені здається, що на сьогоднішній день є безсумнівним і очевидним для всіх адекватних і притомних людей. Пане Валентине, коли має бути покаране зло? Коли іще загине мільйони і мільйони? Ми розуміємо, що так. Ми кажемо, і Костін каже, і Міжнародний суд коментує це, що так. Ми збираємо докази. В нас є зафіксовані докази, в нас є уламки російських ракет, загиблі люди, знищення інфраструктури, так далі, так далі, так далі. Це ми будемо збирати до якого часу? Поки що. Ну, або коли відповідь. Це почне діяти, коли буде затриманий Путін? От так, як це? Так, юридично? Є дуже класна приказка. Якщо ви хочете провести Нюрнберзький трибунал, вам спочатку треба виграти Другу світову війну. Ну, то треба так, розуміти. Так він не голосив війну. Ні, так це його проблема. Я маю так, на увазі, хто що... його може затримати? Ну, боюся, що без воєнної перемоги над путінським режимом це буде неможливо. Угу. Ну, і тому якраз необхідність все-таки притягнути його до відповідальності, його поплічників, і є тим чинником, який буде сприяти забезпеченню перемоги на полі бою для України. Згадайте навіть заяви таких достатньо поміркованих політиків, як Макрон, які після того, як були виявлені чергові звірства росіян на Харківщині, написав у себе, дав твіт про те, що відновлення миру неможливо без відновлення справедливості, а відновлення справедливості неможливо без покарання винних. Ну, тому треба розуміти, що миритися з існуванням режиму, який дозволив собі скоїти всі ці жахи, ну, ніхто в світі не буде. Тому що на сьогоднішній день путінський режим – це за великим рахунком той же самий ІДІЛ, ну, або Аль-Каїда, тільки ще з ядерною зброєю і іншою зброєю масового знищення, і також місцем постійного члена Радбезу ООН. Але за своєю поведінкою і за своїм, ну, якщо так можна сказати, не формально юридичним статусом, а морально-етичну, якщо хочете, оцінку, яку, до речі, йому дали. Ну, це не тільки фігуральна мова, да, бо Рада ПАРЄ визнала путінський режим як терористичний режим. Але тому... поки що до Путіна це заочне звинувачення. Ну, так ви його не впіймаєте. Ну, слухайте, є кримінальні авторитети. Оці знають, що це кримінальний авторитет. Ну, але його не можна взяти і просто посадити, на превеликий жаль. Його спочатку треба затримати. І перед тим, як його затримати, іноді доводиться ще й перестріляти всю його охорону. Ну, бо інакше ви просто його не маєте. Ну, тому так. Дуже прикро мені це говорити, що в 21 столітті, але на превеликий жаль, сила має значення. Організовану злочинність в Сполучених Штатах, ви знаєте, що перемогла фактично податкова служба. Тобто не кримінальні. Спільними зусиллями. Ну, але треба розуміти, що все одно. Тобто це навіть не про юридикалізацію, бо також є прекрасна ця от книжка Джон Болтон, да, «Кімната, в якій це сталося», «Мемуари з Білого дому», де він якраз розглядає, як в адміністрації Трампа, ну, зокрема, велися дискусії щодо запровадження санкцій. І він там говорить, що дуже часто це зводить вдалося, ну, нібито як до судового засідання. А чи ми дійсно знаємо, що це Іран збив? А це дійсно ми знаємо, що це іранські там оці стражі зробили якийсь черговий злочин? А ми точно знаємо, що Іран, пане Валентине, тому що ось буквально півгодини тому Володимира Зеленського закликали світ офіційно визнати Іран співучасницею агресії в Європі. Іран, який передає Росії безпілотники для їх використання у війні проти України, та може передати ракети, є співучасником агресії в Європі, тож має бути визнаний таким на офіційному рівні. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на твіттер радника голови Офісу Президента Михайла Подоляка. Ну, судячи з усього, це відповідь на оцю інформацію, загрожуючу інформацію про передачу Іраном Росії тисячі нових видів там цього озброєння, безпілотники і ракети. Але що мені подобається, що Іран відповідає, що та ми допоможемо вам розв'язати це питання, ми допоможемо Україні офіційно з'ясувати, хто ж допомагає Росії. Ну, як цей абсурд може існувати? Головне, пане не Валенці? Вийти на самих себе. Ну, от, реально. Ну, так і може існувати. Ну, так і може існувати. І, ну, і треба розуміти, що з одного боку Іран намагається дистанціюватися. Ну, тобто, грубо кажучи, ну, не настільки ми вже кончені, вибачте, зависли, щоб мати стосунки з путінським режимом. Mm-hmm. Да? Тобто, це Іран, який, в принципі, нічим не гребував і особливо ніколи не приховував своєї діяльності. Ну, при тому, що, да, вони мають досі, по суті, вважаючи, я не знаю, ледь не основним спонсором тероризму по всьому світу.
Ну, тобто, рано чи пізно всі ниточки туди дотягуються. Да? Тобто, це і шиїцькі всі ці рухи в Іраку, і на Близькому Сході, і зв'язки з Хезболою, тобто, і ці, як їх називають, в Ємені повстанці. Ну, тобто, і вони особливо ніколи це не приховували, вони навпаки цим завжди пишалися. Ну, що да, ми за цим стоїмо, да, ми вважаємо, що там Америка – це є втіленням всесвітнього зла, і ми будемо проти неї воювати всіма доступними способами. Ніколи це вони приховували. А тут раптом, що якось... Ну, повторюся, знову ж таки, може це таки не парламентський, не ефірний висновок, але не настільки ж ми вже і кончені для того, щоб мати стосунки з путінською Росією. Ну, ми теж не настільки кончені, щоб цьому вірити. Ну, я ні, знаю так, одного... Вірить, так, і ніхто в цьому так, не повірить. Так, тобто, одну людину ми знаємо, хто не проти вести значить, стосунки з Росією, як ви сказали, кончений. Ну, давайте, от, Олександр Лукашенко анонсував швидку зустріч з президентом Росії Володимиром Путіним. На ній політики зібралися планувати завдання на 2023 рік. Відомо, що Лукашенко вже запросив у свого прем'єра інформацію про реалізацію інтеграційних проєктів з Російською Федерацією. Така от новина. Зараз давайте під'єднаємо до нашої розмови Франика В'ячорку, старшого радника Світлани Тихановської. Доброго вечора. Добрий вечір. Доброго вечора. Що це будуть, як ви думаєте, що це будуть за плани на 2023 рік? Ну, я думаю, що насправді Лукашенко буде просити гроші, Путін буде просити ще більш підтримки. Протягом останніх 2 місяців Лукашенко передав сотні єдиниць танків, гаубиць, боєприпасів на Східний фронт, там, де зараз Росія постійно відступає. Теж Путін буде тиснути на Лукашенка, щоб ще більше легалізувати, ще більше розмістити російських військ на білоруської території. І ми бачимо, що Лукашенка відступає. Кожного дня прибувають нові ешелони з військовою технікою, з живою силою. Вже більш за 4500 російських призивників розміщені в різних частинах Білорусі. І плани їх тільки одні, як знищити Україну, як вижити самим, для них це останній бій. Скажіть, будь ласка, відомо, що спільні центри підготовки військових між Росією та Білорусією також запрацювали. От наскільки, якщо по відсоткам, якщо так можна сказати, тому що логічно, що Росія зазвичай використовує територію Білорусі для того, щоб там випробувати свою зброю, а потім, як ми побачили 24 лютого, з території Білорусі на нас нападати. Скільки військових реально Білорусі зараз тренується, входить в ці центри підготовки? Чи там виключно зараз просто база для російських військових? Знаєте, Білорусь стала таким авіаносцем для російських військових, їх тримають окремо від білоруських військових. Дуже часто вони навіть не перетинаються. Вони, білоруські офіцери, не комунікують навіть з росіянами, тільки на аеродромах, де відбуваються запуски російських літаків. Але так, привезли цих мобіків, чмобіків, яких називають, в Білорусь, їх тримають в окремих казармах, навіть білоруські призивники, вони з ними не комунікуються, росіяни не довіряють. Вони пам'ятають лютий-березень, коли білоруси масово здавали росіян, знімали на відео, робили фотки, публікували в білоруському гаюні. Тому зараз Лукашенко просто представляє об'єкти інфраструктури, територію для запуску ракет, для обстрілів України. Скільки їх буде загалом, складно сказати. Їх прибуло менше, ніж багато хто чекав. Але їх прибуває вже більше, ніж це було в червні та липні. Ну, скільки їх прибуде до кінця року, не знаємо. Вони вважають, що головна фаза цієї операції буде поміж листопадом цього року і лютим наступного року. Що вони там задумали, росіяни та лукашисти, ми точно не знаємо, але ми теж готуємо партизанський рух. У нас є практично в кожної бригаді свої люди, які передають інформацію з часом оперативніше, ніж вона доходить там до низів. І ми будемо вас інформувати. Це кажуть кому? Білоруським військовим про те, що фаза операції головна цього місяця і навесні? Так, це Генштаб, теж Міністерство оборони, вони кажуть, що чекається нова операція від листопаду до лютого наступного року. Але треба теж критично ставитися, до що вони кажуть з цими центрами навчальними. Вони їх оголосили,
Ми спробували з'ясувати, що конкретно відбудеться. Насправді вони просто додадуть декілька, легалізуються дві нових бази, де знаходяться російські військові. Але це не значить, що буде якийсь спільний новий суб'єкт діяльності. Пам'ятаєте, вони обіцяли південне командування, обіцяли спільне командування створити, обіцяли ополчення. І нічого їм не вдалося. Тому вони багато що кажуть, але не все, що вони заявляють публічно, потім доходить до реалізації. Франику, британська розвідка повідомляє, що Росія, ймовірно, завезла до Білорусі. До спеціально навчених людей, які можуть це або підтвердити, або спростувати. Але формально, да, на сьогоднішній день ми можемо констатувати лише те, що Збройні сили Білорусі не перетинали кордон України. Ну, але це не означає, що вони не беруть участь. Вони надають технічну допомогу. Да? Тобто запускають, обслуговують ці літаки, якщо на те вже пішло. Ну, перевозять техніку, передають свою техніку, госпіталі, лікують, ну, всю цю мерзоту рашистську. Ну, тому Білорусь на сьогоднішній день є повноправним учасником цієї війни. Ну, просто, що вона на сьогоднішній день не використовує весь арсенал наявних у неї ресурсів. Але це не означає, що вона нібито там не винна. Вона винна вже по факту. Просто тепер міра її провини може збільшуватися. За це можна притягнути до відповідальності? Знову ж таки, до якої відповідальності? Якщо ви хочете до юридичної відповідальності, можете подати на них в суд. Ну, але мені здається, що це йдеться винятково про політичні наслідки. Тому я повністю погоджуюся із тими своїми колегами, і з тими українськими політиками, високопосадовцями, які говорять про формування нової вісі зла. Ну, Росія, Білорусія і Іран туди зараз ще підповзає. Ну, тобто і по відношенню до всіх цих країн повинні застосовуватися всі ті самі санкції, які застосовуються проти Російської Федерації. Ну, щоб білорусі не вважали, що вони нерозумніші і відбутися просто легким переляком. Я маю на увазі цей лукашенківський режим. Ну, він повинен це усвідомити, ну, що він є повноцінним поплічником. Ну, грубо кажучи, ну ж таки, якщо вже приклади з кримінального світу, що якщо там група, злочинна група, йде і грабувати банк, да? Ну, хтось стоїть на чатах, хтось там застрелив заручника, наприклад, а хтось там схопив ці мішки і тікав. Коли їх піймають, ну, то зрозуміло, що у кожного буде своя міра відповідальності. Ну, так само і з білорусами. Тобто вони вже скоїли злочин. Все, тобто тут нема предмету дискусії, тобто чи вони винні, чи вони не винні. Вони вже винні і вже повинні відповідати. І проти них, до речі, також застосовується, ну, певна частина санкційного тиску. Просто я схильний думати, що його треба посилювати ще більше. Так само, як і по відношенню до Ірану. До речі, я схильний думати, що на Іран чекають складні часи. А ну, чому Лукашенко прийняв таку позицію? У нього є опції. Я пам'ятаю, ми з вами також вели цю дискусію, коли вибори відбувалися в Білорусі. Так, ще задовго і до 24 лютого. Я говорив, лютого, що Лукашенко втратив, ну, свій суверенітет. Ну, він персонально. Тому що його влада на сьогодні, ну, на той момент була укорінена, стала залежною, ну, від його власних силовиків
І від російських силовиків, на чиїх багнетах він, по суті, лишився при владі. Тобто, якщо джерелом твоєї легітимності є не твій народ, ну тоді виникає запитання, що є джерелом твоєї легітимності. Ну і зрозуміло, що путінський режим, як би це парадоксально не виглядало, він і є, за великим рахунком, єдиним суб'єктом, завдяки якому Лукашенко досі перебуває при владі. Він від нього залежний, він повністю є васалом. Тобто сучасна Білорусь не є суверенною державою, якщо вже на те пішло. Якби це не було там прикро комусь визнавати нашим білоруським опозиціонерам. Як ви думаєте, він реально вірить в те, що Росія може перемогти в цій війні? Слухайте, ну... Чи просто вже варіанта немає? Що, є опції якісь, і якщо не вірить, то що йому робити? Все одно він сидить в цьому човні, йому треба гребсти. Він гребе настільки, наскільки можна. Але просто треба усвідомлювати, що у нього можуть бути опції. Тобто, коли йому скажуть, там рятувальна шлюпка якась під'їде і скаже, що, Олександр Григорович, може будемо пересаджуватися? І теоретично також він шукає простір. Ви подивіться, що він же також є непослідовним. Він постійно посилає якісь меседжі. Пацани, спасіть мене, витягуйте мене, як у тому анекдоті, що опа, та витаскуйте мене вже відсюди. Про цього руського лицаря, вітязя. Оце і Лукашенко, він з одного боку розуміє, що він повністю залежить від Путіна. Але він намагається все одно зберегти якусь суб'єктність, і тому не створені ці спільні командування. Бо він розуміє, що якщо тільки це станеться, він просто буде зайвий в цій схемі. А водночас він намагається посилати якісь сигнали там і Україні, і Заходу. Що, в принципі, за певних обставин я і не проти, я ж і за мір нібито, я ж нібито і не воюю, але можу і воювати, якщо треба. Оці всі... Грубо кажучи, є така приказка: політика – це мистецтво можливого. І відповідно, добрий політик – це той, хто розширює простір можливого. Лукашенко на сьогоднішній день, він коли загнав після виборів тих, ставши самопроголошеним президентом, він серйозно обмежив собі простір для маневру. Та історія з затриманим літаком, по суті, його перетворила на вигнанця. Там взагалі в тунель його загнала. А на сьогоднішній день він намагається якось, усвідомлюючи, що стінки цього тунелю дедалі стискаються, і скоро його перетворять на рідку субстанцію. Шоколадоподібну, але не шоколадну. Намагається якось все-таки розширити собі простір для маневру. Я думаю, що йому це не вдасться. Тому я просто, не хочу повчати білоруську опозицію, що їм робити і як їм робити, але мені б цікаво було подивитися, що вони роблять в білоруському суспільстві. Крім того, що дають коментарі в українському телебаченні. У них є якась ще діяльність з білорусами? Бо їх обиратимуть все-таки білоруси, не українці. Тобто, як би я не хотів, я все одно не буду голосувати за президента Білорусі. Тому, мабуть, їм варто було б активізувати. І оця от зухвалість, з якою поводиться би Лукашенко, знову ж таки, як би це цинічно не виглядало, значною мірою вкорінена в тому, що він достатньо впевнено почуває себе на внутрішньополітичній арені. Всі його виклики, вони мають переважно зовнішній характер. Це також треба враховувати. Але я думаю, що це предмет іншої дискусії. Пане Валентине, скажіть, будь ласка, я от чув від деяких народних депутатів України про необхідність за прикладом визнання суверенітету Республіки Ічкерія визнати, наприклад, окупацію Республіки Білорусь. Що це з політологічної точки зору дасть нам, світові, Путіну, Лукашенку? Це просто символічний крок. І це питання просто полягало в тому, що це дасть кому. Якщо ми говоримо про, наприклад, Ічкерію, то зрозуміло, що є певна частина нохчі народу, які вважають, що, по-перше, режим Кадирова є окупаційним, колабораційним і окупаційним. І вони виступають за те, щоб дійсно здобути незалежність Республіки Ічкерія. Тобто для них це просто є як своєрідне каміння, на яке вони можуть спертися для того, щоб якось аргументувати свої подальші кроки. Але вони є. Тобто я не впевнений, що в Білорусі є щось подібне. За всієї там симпатії до білоруського народу в тій частині, який дійсно є білоруським народом, а не просто
просто якимось продуктом життєдіяльності російського народу. Багато білорусів воюють зараз на території України за нас. Так, я ж за них і кажу. Так, тобто, у мене якось була дискусія, в моєму телеграм-каналі, до речі, закликаю підписуватися, де також білоруси, вони ображалися на це. І що, до нас там, ви так ставитеся. Тому що не можна жити в суспільстві і бути вільним від нього. Тобто я розумію, що є різні білоруси, що далеко не всі білоруси підтримують лукашенківський режим, що далеко не всі білоруси обожнюють путінський режим. Але тим не менше треба розуміти, що вони, як громадяни Білорусі, будуть нести на себе тягар на відповідальності. Не всі німці були нацистами. Так. Не всі німці спалювали євреїв в концтаборах. Але всі німці несли за це тривалий час відповідальність. Сьогодні... І всіх німців сприймали як причетних до тих злочинів. Тому подобається це росіянам, подобається це білорусам, чи не подобається. Але і перших, і других ще дуже багато років будуть сприймати як людей причетних до жахів, які на сьогоднішній день скоюють вони спільними зусиллями в Україні. Згадуємо ще про санкції. Сполучені Штати Америки обговорюють з європейськими союзниками запровадження проти Китаю експортного контролю. Раніше таке обмеження вже було застосоване проти Росії через повномасштабне вторгнення на територію України. Про це пише Bloomberg. Відомо, що Євросоюз поки що не схильний до цього, оскільки обставини щодо Китаю та Росії насправді відрізняються. Водночас сторони можуть розглянути товари, які Пекін використовує для посилення свого військового потенціалу. Варто зазначити, що Білий Дім вже обмежив продаж китайським фірмам деяких мікросхем, які, наприклад, використовуються для комп'ютерних обчислень і штучного інтелекту. В свою чергу, міністр закордонних справ Китаю Ван І розкритикував рішення Сполучених Штатів та під час розмови з держсекретарем США Ентоні Блінкеном заявив про напруженість у відносинах між країнами перед можливою зустрічю їх лідерів. Це не вся історія ж з Китаєм. Там же ж, ви знаєте, дуже сильно зараз Міністерство закордонних справ Китайської Народної Республіки критикує рішення Сполучених Штатів, як це називається, доктрина військова, там, де загрозою визнається в тому числі Китай. І натякають на те, що це Сполучені Штати штучно створюють умови, аби заважати Китаєві вести дружню політику по відношенню до Тайваню, в тому числі. Я зараз вже, бачите, розсміявся. Але це ж не прості речі. Ви сказали про вісі зла. Там з Китаєм, мені здається, можуть виникнути великі питання. На які вісі він... Або це буде третя якась вісі? Ні, Китай точно не полають бажанням туди долучитися. І, до речі, якщо ми подивимося на позицію Китаю, до речі, останні заяви, знову ж таки, від їхнього Міністерства закордонних справ в контексті погроз Росії щодо ядерної зброї. Китай достатньо гостро відреагував. Причому їхня позиція дедалі, принаймні публічно, скажімо так, серйозно змінюється. Від такого відвертого замовчування, що вони заплющували очі, до дедалі більшого засудження російської агресії проти України. Далі, коли ми говоримо про цю вісь зла, то треба розуміти, що одна справа виступати проти свого місця в ієрархії, і інша справа виступати проти цієї ієрархії. Тобто Китай на сьогоднішній день не влаштовує його місця в ієрархії. Тобто вони, можливо, б хотіли зміцнити свої позиції в наявній ієрархії. Бо те, що називається світовий політичний порядок. А Іран, він не намагається шукати своє місце в наявному політичному порядку. Він відверто говорить, що нас не влаштовує в цей порядок. Все, Аллах Акбар, всіх спалити, знищити, всіх в паранджу вдягнути, і тому подібні речі. Я утрирую, звичайно, не хочу образити нічиї там релігійні почуття, оборони Боже. Але в тому аспекті, що вони в принципі, не намагаються шукати. Так само і Північна Корея, та сама, вони не намагаються шукати. І нинішня Росія так само, вони віддрифували, вони починали так само, як і Китай, що їх не влаштовує їхнє місце в наявному розкладі сили, вони хотіли його посилити. В результаті їм показали, що вони в принципі не є силою. Тобто вони не те, що не можуть бути полюсом якимось, багатополярного світу. Вони в принципі ніким не можуть бути, окрім як потерпівшими. Що про це? Так от, я до чого веду, що треба усвідомлювати, що Китай безумовно використовує наявну ситуацію для того, щоб зміцнити свою позицію. Але вони зовсім не... Знаєте, в українській мові ми використовуємо слово «аутсайдер».
Ну, це англійське слово, і ми його вживаємо в значенні той, хто перебуває на останніх місцях. А насправді аутсайдер, да, це той, хто перебуває поза, поза взагалі. Ну, так от тут треба розуміти, що Росія, Білорусія, Іран, Північна Корея – це аутсайдери і в першому, і в другому розумінні цього слова. Тобто вони і вони перебувають на маргінесі нинішнього ладу, і тому їх не влаштовує цей лад. Вони хочуть його просто знищити. І інше, якісь створити альтернативне. А китайці не є аутсайдерами. Ну, тому що вони є одними із лідерів і одним із полюсів цього світу. Вони зацікавлені в тому, щоб зберегти цей лад. Тому, в принципі, якраз от такими от кроками їхню поведінку можна дисциплінувати, як і поведінку вамувати Індії. Да, і це те, про що говорить постійно президент Зеленський, коли говорить про не просто необхідність посилення санкцій проти Росії, але ще й запровадження вторинних санкцій і посилення контролю за тим, як дотримуються санкції. Тобто, зрозуміло, тобто той же самий Китай, доти, доки це можна робити, ну, він це робить. Але якщо йому поставити питання руба, що друже, ти, ну, не друже, там, а я не знаю, там, шановні, вельми шановні наші китайські, там, я не знаю, товариші, тобто ви або з Росією спілкуєтесь, або купуєте чіпи в США. Ну, то тоді я думаю, що Китай прекрасно зрозуміє, хто у нього основний торгівельний партнер, де розміщені його активи, в якій валюті, в чиїх цінних паперах, і де є основний ринок збиту. Чи зможуть росіяни купувати стільки китайських товарів, скільки їх купують європейці і американці? Ну, тобто, просте питання. І я думаю, що китайці це прекрасно усвідомлюють. Тобто, і вони зовсім не полають бажання зараз, ну, грубо кажучи, взяти і, знову ж таки, вибачте за слово, законтачиться спілкуванням з, ну, з усіми, власне кажучи, ну, аутсайдерами. І фактично перекреслити весь європейський ринок, так, який займає світовий величезну частку. Ну, тобто, їх влаштовує, розумієте, що справа? Вони хочуть змінити своє місце в ієрархії. Ну, але, в принципі, сам факт наявності ієрархії їх влаштовує, бо вони в цій ієрархії нормально себе абсолютно почувають. Вони не є якимись там лузерами в цій схемі. На відміну від вище заданих цих, ну, я не знаю, країн, режимів. Давайте так назвемо, це політичні режими, за великим рахунком. Бо вони є терористичними. Оце ключовий момент. Хочу, щоб наші глядачі звернули на це увагу. Вони є терористичними по відношенню до своїх власних народів. Що про це кажуть наші європейські партнери? Запитаємо Лауріна Сикащуна з нами на зв'язку. Це голова комітету Сейму Литви з національної безпеки та оборони. Здравствуйте. Здравствуйте. Лауріна, Соединенные Штаты вместе со своими европейскими партнерами собираются экспортный контроль с Китаем сделать. Вот что говорят у вас в стране, как это воспринимается и какие могут быть последствия? Ну, воспринимается у нас хорошо. Вы, я думаю, знаете, что Литва одна из тех стран Европейского Союза, которая не боится этого дракона. Мы сделали некоторые шаги и не впустили их инвестиции в наш спорт, в телекоммуникации сделали несколько законодательств, и мой комитет там шел первым номером, вышли из некоторых форматов, которые создавал Китай. Ну, такую создаем антикоммунистическую иммунитет в нашей стране. Мы не зависим от них, ни от каких больших инвестиций, так у нас не так сложно это делать. Мы открыли там экономическую, это не посольство, не амбассада, но такое, как филиал Тайвана в Литве. Это тоже очень как бы громко пришлось слышать всякие слова из Китая. И не только слова, они закрыли наш литовский экспорт, закрыли импорт, потом даже они нажимали компании интернациональные, некоторые из Западной Европы, которые есть в Литве и имеют вот какой-то элемент во все механизмы производства литовские, да, чтобы они этот элемент бы выбросили из этого своего механизма и так далее. Ну, выжили. Этот год был такой чуть-чуть нюансовый, да, они там чуть-чуть нас нажали, но мы выжили, и я думаю, что сейчас идем вперед. Но если смотреть на весь Европейский Союз, так там по-всякому. Как некоторые страны, как мы, например, или так около нас, это и Балтийские страны, это и Чехия, вот, ну, не Европейский Союз, но Великобритания. А некоторые лучше хочут дружить с Китаем. Да, и, конечно, и Венгрия, которая говорит, что она хочет быть хабом в Европе, китайским хабом.
Португалия, которая продала, приватизировала свой электроэнергетический сектор китайской компании. Греция, который порт, один из порт продали еще 10 лет назад, и там работают 90% уже люди из Китая. Найти одно как бы говорит одним голосом по Китаю в Европейском Союзе не так просто. И есть некоторая такая как бы и конкуренция, потому что, конечно, европейский бизнес, очень большой бизнес, он хочет иметь как бы связи с Китаем. И, например, сейчас уже видим, слышим и читаем, что даже Германия все равно она ищет всякие связи, конечно, не говоря, что не будут там какие-то стратегические объекты, там инвестиции впускать в эти объекты, но все равно и ищет связи с Китаем. Так я думаю, так найти какую-то формулу таких санкций, которые могут быть такими, как Америка, может, было бы хотела с Европейским Союзом, не будет так просто. Это ясно, можно сказать, сразу, потому что у Америки это все ясно. Новая стратегия национальной безопасности, да, есть вот сейчас только пару недель назад сделана новая, и там номер один, как вызов, это Китай. Даже Россия это такое, она как бы падающая сила, и когда она падает, конечно, она начинает агрессивные вещи делать, но и воевать начинает, конечно, и так далее, но все равно, смотря стратегически, Китай это самая главная угроза Соединенных Штатов. И Америка это знает, она делает и принимает некоторые решения, и, конечно, союз с европейскими странами здесь очень нужен. Но, как я и говорил, найти, чтобы мы все в одном голосом говорили, не будет так просто. Ще одне питання, яке стосується світової безпеки, це, звісно, питання ціни на українське збіжжя, та взагалі на ціни на збіжжя у світі. Після того, що відбувається з позицією Росії з приводу її участі у гуманітарному коридорі на вивезення збіжжя з України, ви знаєте, ціни дуже сильно виросли, але я хочу на іншому зосередитися. От ваш міністр закордонних справ Литви Габріеліус Ландсбергіс, він одним з перших, після того, як стало відомо, що Росія призупиняє свою участь, він висловив позицію литовців. А позиція така, що якщо Росія не може забезпечити безпеку, значить цю безпеку виходу українського зерна по Чорному морю мають забезпечити військовий ескорт. Ну це дійсно, це потужна позиція, і Литві за це величезне дякую. Чи дійсно всі розділяють от таку позицію в Литві військовим чином забезпечувати безпеку транспортування українського зерна Чорним морем і не шукати всілякої нової логістики наземними шляхами? Є коридор, будь ласка. Да, конечно, в Литве нет никаких дискуссий. Мы та страна, которая будет идти на первых линиях, когда мы говорим о таких вещах и о таких вызовах и о таких проблем. Но мы понимаем и то, что как бы создавать этот эскорт, да, это уже надо иметь потенциал. И это уже вещи, которые трогают больших стран. Это, конечно, Америка, это, конечно, Британия, это, конечно, Германия, Франция и так далее. И вот от них и зависит, может это произойти или нет. И здесь мы, конечно, можем и будем говорить, и Габриэлюс это делает, Ландсбергис молодец, я думаю, что он хорошо, очень как дипломат действует, и мы на парламентарном уровне об этом говорим, но мы понимаем, что мы сами как-то своих ресурсов уже не имеем, да, наш регион тоже не имеет. Это вопрос уже к большим странам. Как они поведут себя, пойдут они на этот проект, на эту инициативу, мне сейчас сказать было бы еще тяжело. Лауринос, дякуємо вам. Спасибо вам, да, за участь, за те, що знайшли время. Лауринос Кащунас, голова комітету Сейму Литви з національної безпеки та оборони в ефірі «Ми Україна». Валентин Гандких, політичний експерт нашій студії. Стосовно цього військового ескорту супроводження кораблів, тому що насправді зерно потрібно всьому світу. Українське зерно потрібно всьому світу, і Росія також погрожувала, що буде морити голодом решту країн. Як ви думаєте, хто тут може взяти на себе відповідальність? І як взагалі розвернеться далі ця історія зернової угоди? Перед тим, як ви почали відповідати, тут з'явилася ж новина про те, що на завтра начебто не відбуватимуться відвантаження. Оце це вже тривожні речі. Ну так, ще на етапі підписання цієї зернової угоди я скептично ставився до її перспектив. Чому? Тому що мені було цілком очевидно, що росіянам ця угода є невигідною.
І вони підписали її не з доброї ласки, а тому, що перебували під певним тиском. І так само, відповідно, я робив висновок, що вони зроблять все можливе і неможливе для того, щоб зірвати цю угоду. І давайте не будемо забувати, що вони буквально в той же день обстріляли Одеський порт. Так. Ну, чому їм це не вигідно? Ну, по-перше, тому що ця угода вигідна нам. Да, тому що ми в такий спосіб досягаємо певних економічних цілей. Це валюта, це податки, це робочі місця. Ну, тобто це дуже важливий аспект. Зрозуміло, що для росіян це вже погано. Да? Те, що добре для них, погано. Те, що добре для нас, погано для них. І навпаки. Ну, далі, треба розуміти, що для росіян Україна є конкурентом. Ну, росіяни також є одним із найбільших виробників зерна в світі. Ну, це другий момент. Третій момент, що створюючи цей брак продовольства, вони думали, що це послабить прискіпливість потенційних споживачів до походження цього зерна. Давайте ми будемо забувати, що вони вкрали мільйони тонн українського зерна. І якщо тоді Зеленський дуже багато зусиль, до речі, доклав, пам'ятаєте, коли мова йшла про ці кораблі, які з українським зерном виявляли. І дуже важкі були переговори, і для того, щоб, ну, я би сказав так, когось змусити з кимось домовитися про те, щоб вони не купували вкрадене в Україні але зерно. Але росіяни встигли все це ну, Сирія, да, продати, ну, такі же ще, забув ще одну країну додати до цієї вісі зла. Ну, Асадівська Сирія, ну, це реально failed state на сьогодні. Сьогоднішній день можна з усією відповідальністю говорити. Ну, далі наступний момент, що росіяни зацікавлені, ну, в тому, щоб через брак продовольства можливо пробивати певні шпаринки в санкційній політиці. Да? Тобто, якщо вам бракує цього продовольства, ми готові вийти зі своїм продовольством, а це означає, що, будь ласка, нам забезпечите логістику, яка під санкціями, забезпечте нам страхування, яке під санкціями, забезпечте нам роботу фінансової системи, щоб розраховуватися, яка також є під санкціями. Тобто, для них дуже важливо зруйнувати і санкційну політику, створити там певні шпаринки. Зрозуміло, що для цього потрібна дуже вагома проблема, да? Як брак продовольства. Наступна позиція росіян. Вони на сьогоднішній день зацікавлені в політичній дестабілізації. І вони прекрасно усвідомлюють, що якраз там, де брак продовольства, це якраз найслабші політичні системи. Да? Тобто там якраз вони доволі хиткими можуть бути. І як тільки там погіршиться соціально-економічна ситуація, там також може спалахнути. А росіяни в цьому зацікавлені, бо якщо доведеться то ще й там пожежу гасити, то це для них плюс. І наостанок. Треба розуміти, що росіяни зараз зі своїм абсолютно кумедним і дискурсом, цим антиколоніальним, да? Ну, і вони на сьогоднішній день нібито як провідники всіх пригнічених проти цього колективного заходу. А якраз ці держави, які можуть відчути брак продовольства, вони колись і були об'єктами західної колонізації. І росіяни вкотре намагаються в такий спосіб провокувати, підживлювати і розпалювати там антизахідні настрої. Тобто це повністю вкладається в їхню ну, нинішню зовнішню політичну доктрину оцього, я не знаю, радикально антизахідну. Тому вони і далі будуть робити все можливе, щоб зірвати. І головне в цьому аспекті, знову ж таки, про що говорить українська влада останнім часом, дедалі голосніше, зокрема і Зеленський в тому своєму зверненні, що і ООН, і решта держав світу повинні усвідомлювати, що не може Російська Федерація вирішувати, будуть голодувати мільйони людей в усьому світі тільки за те, щоб задовільнити якісь забаганки у цього кремльовського карлика. І все-таки, ну, чи все-таки цивілізований світ знайде спосіб, як їх поставити на місце і забезпечити базові потреби мільйонів людей, наголошую, це базові потреби, не йдеться про якісь там розкіш чи ще щось. Тому реакція повинна бути співмірною загрозі. Оце ключовий момент. Реакція повинна бути співмірною загрозі. До речі, це стосується не тільки продовольства, а й поведінки росіян в Україні, да, коли вони задають зараз чергових ударів по цивільній інфраструктурі. Це велика загроза? Величезна. Відповідно, і реакція повинна бути адекватною і співмірною. Те саме стосується і поведінки щодо українського продовольства на світовому ринку.